Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «Я. Тернопіль. Новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Віталій Гнатишин, якого побили біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі, помер внаслідок черепно-мозкової травми. Це сьогодні підтвердив експерт обласного бюро судово-медичної експертизи. Ти мене знищив, ти розумієш, ти мене знищив, ні за що. Дикі тварини, яких мисливці знайшли 3 квітня на полях біля сіл Курники та Стегниківці, загинули від речовини для обробки полів від гризунів. Такі висновки сьогодні Держекоінспекція області направила до Нацполіції Тернопільщини. Підозра є на отруєння, так як спеціаліст тимбереру говорив, що протравлювалася посівні площі. 96 учнів з 10 областей України змагаються у фінальному етапі 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців, який відбувається у Зарваниці. Я розглядав різні точки зору і використовував научну літературу українських доповідачей, які відзначились у темах моїх питань. Сьогодні в Тернополі розпочався тиждень фінансової грамотності. Квест нам подобається, дуже весело. Річний Віталій Гнатишин, якого побили біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі, помер внаслідок черепно-мозкової травми. Це підтвердив сьогодні під час допиту свідків експерт обласного бюро судово-медичної експертизи Андрій Корчинський. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді продовжили допит свідків. Першим давав покази Святослав Журовський, представник комунального підприємства «Тернопіль-Авіа», яке надало слідству відеоматеріали з камер спостереження, встановлених біля нічного клубу «Алюр». Він розповів, що особисто переглянув зміст відеозйомки. Я бачив бійку, я бачив, як обвинувачений вдарив і хлопчина, який померзло спав. На землю це так чітко бачу. Наступним допитували експерта обласного бюро судово-медичної експертизи Андрія Корчинського. Упродовж 15 хвилин він відповідав на запитання Юрія Демковича, захисника підсудного Сергія Терендеха. Вони стосувалися причини смерті Віталія Гнатишина. Це не є смерть від аспіраційної пневмонії, так би було написано в моїх підсумках, що смерть настала внаслідок. Смерть тут написано чітко, закритою черепно-мозкової травми. Після допиту свідків слово надали підсудному. Він звернувся до матері і батька загиблого Віталія Гнатишина. Прошу ваше вибачення і хочу принести вам свої співчуття в даній ситуації. Повірте, ніхто ніколи навіть не думав, ніхто не хотів, щоб так воно було. На зізнання Сергія Терендеха батьки Віталія відреагували так. Ти мене знищив, ти знищив, ти мене знищив, ні за що. Наприкінці судового засідання, яке тривало упродовж години, суддя Юрій Дзюбановський повідомив час і дату наступного засідання. Його призначили на 30 травня. Суд має допитати ще одного свідка – представника бюро судово-медичної експертизи Олександра Росоловського, який сьогодні на слухання не прийшов. Захисники позивача та підсудних від коментарів по суті справи відмовляються. Кажуть, до винесення судом остаточного рішення. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуватиме під домашнім арештом до 16 червня. Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. Дикі тварини, яких мисливці знайшли 3 квітня на полях біля сіл Курники та Стегниківці, загинули від речовини для обробки полів від гризунів.
Такі висновки сьогодні Держекоінспекція області направила до Нацполіції Тернопільщини. Внаслідок їхньої загибелі місцеві аграрії завдали шкоди на суму 56 тисяч гривень, повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. Зазначу, трупи диких мисливських тварин, двох бурсуків та п'ятьох зайців в полі біля села Курники знайшли місцеві мисливці. Вони викликали екоінспекцію та працівників Держпродспоживслужби. На місці події була наша знімальна група. Голова міської організації Українського товариства мисливців і рибалок Григорій Каліновський розповідає, що мисливці у полі знайшли двох бурсуків і п'ять мертвих зайців. Наші мисливці передзвонили, що пішла масова загибель, що знайшли пару зайців, знайшли бурсука, знайшли пару птахів. По їхніх словах, що це виникло в результаті травлення невідомими ядохімікатами полів. І в першу чергу це вони підозрюють, що це мішей. Головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби в області Ігор Возняк каже, що в лабораторії встановлять причину загибелі тварин. Підозра є на отруєння, так як спеціаліст тимбереру говорив, що протравлювалося посівні площі даних господарств. Де відв'язано. Григорій Каліновський викликав працівників екоінспекції. Будемо відбирати проби і визначати, від чого загинули дикі тварини. А потім встановимо і будемо про що говорити далі. Староста села Курники Тернопільського району Володимир Гунь повідомив, кому належать поля, де мисливці знайшли мертвих тварин. Знайшли в долині між землями, які відносяться до села Станікович і села Курники. Курницькі ці землі – це фермерська земля, обробляє фермер Дзензель Юрій. І друге, там, де поле не оброблене, це є землі одноосібників. Агроном товариства з обмеженою відповідальністю Стегниківського Юрій Самограй каже, хімічними речовинами поля не обробляли. Ми нічого не обробляли, на наших полях хімія не вносилась, ми боротьбу з мишами не проводили. На одному з полів ми побачили людей, що труять мишей. Миші труємо. А від якого ви підприємства? Дружба. За моєю спиною сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Дружба», що в селі Лозова Тернопільського району. Коментувати ситуацію тут нам відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, за словами Едуарда Ференца, дане порушення – це 247 стаття Кримінального кодексу України. В ній йдеться про порушення правил боротьби зі шкідниками та хворобами рослин, які спричинили тяжкі наслідки. Стаття передбачає штраф до 1700 гривень, громадські роботи на строк від 120 до 200 годин або обмеження волі до 2 років. У Зарваниці на Теребовлянщині розпочався фінальний етап 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців. Участь у ньому беруть 96 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Волинської, Одеської, Київської, Донецької, Сумської, Полтавської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом це 16 команд. Захід відбувається на базі колегіуму інтернату «Знамення», повідомила співорганізатор турніру Ганна Зварич. Учасники турніру «До Зарваниці» вирушили сьогодні о 12:30 з Тернополя. З ними спілкувався наш кореспондент Богдан Буденчук. 15-річний Амір Бхат, учень 10 класу Одеського економічного ліцею, участь у турнірі бере вперше. Взагалі я готувався завдяки допомоги судової практики в різних країнах. Я розглядав різні точки зору і використовував научну літературу українських доповідачей, які відзначились у темах моїх питань стосовно гідності людини і різних соціальних факторів, які впливають на наше життя. Анна Шарба приїхала із Покровська Донецької області. В її команді «Крила надії» 5 учасників до турніру філософів готувалась місяць. Цього року дуже цікаві теми. Так, у нас є 14 тем з різних напрямків, але у цьому році можемо виокремити те, що дуже багато тем пов'язані саме з християнськими вировченнями. Більш-менш є також філософські теми. Так, у нас у кожного є свої теми. Ми готували дуже доклади пильно. Так, ми ще вивчали, звісно, розробляли дуже багато наукової літератури. Ми постійно сиділи у бібліотеці.
11-класник Андрій Кузьма приїхав з Луцька Волинської області. Готувалися протягом місяця, навіть можливо більше. Клопітка робота. Збиралися на тижнях кожного дня, намагалися задавати один одному питання, обговорювали питання, вчили їх. Навіть зараз, їдучи з Волині до вас в Тернопіль, ми неодноразово між собою проговорювали ці питання, повторяли їх, задавали один одному цікаві якісь можливо запитання, щоб використати їх у бої і надіятися на перемогу. Микита Щербаненко на турнірі представлятиме одеську команду. Каже, опрацьовував 14 тем. До турніру філософів я готувався, звичайно, за класичними філософськими роботами Аристотеля, його як і політика про сім'ю, так і етика про друзів. Також різні думки Канта, Гегеля, Сократа, Платона та інші думки визначних класичних філософів та інших епох, навіть сучасних. І більш того, я брав думки не лише філософів, а і антропологів, біологів, щоб питання, на які я буду відповідати, були розглянуті як можна найбільш із різних точок зору. Про програму 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнацію розповіла співорганізатор турніру Ганна Зварич. Під час робочого дня, як в кожному турнірі, змагаються дві команди, є визначені питання, як і в турнірі є доповідач, є опонент, є рецензент, і між собою будуть змагатися, а журі буде оцінювати, ставити бали за кожну відповідь кожній команді. Окрім змагань боїв, які будуть мати учасники, для них ми організували теж насичену відпочинкову програму. Тернопільська вища духовна семінарія імені патріарха Йосипа Сліпого організовує квест, банси, а також вечором ватру. Турнір триватиме 4 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Турнір проводять 5-й рік поспіль. Організовує його Міністерство освіти і науки України, Управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації та Інститут післядипломної освіти. 18 учнів 9-х і 10-х класів Тернопільської школи економічного ліцею номер 9 взяли участь у квесті під час тижня фінансової грамотності, який сьогодні стартував у Тернополі. Включав квест 12 локацій, які розташовані у приміщенні школи. Як відбувалося змагання – у сюжеті. Перед початком квесту вчителі розділяють завдання і йдуть на локації, за які відповідають. Учасники представляють свої команди, яких є три. Потім їм пояснюють правила. Виконавши завдання на кожній з локацій, команда отримує слова, з яких в кінці квесту має скласти фразу. Хто це зробить найшвидше – переможе. Квест організували представники Тернопільського центру фінансової грамотності і викладачі Тернопільського економічного університету. Завдання є різні, з різної сфери. Це і історичні якісь факти, це і народна мудрість, це сфера стосунків клієнта і банки, це є, власне, поняття особистих, управління особистих фінансів. На одну із локацій приходить команда «Бізнес-сила». Час пішов. Треба розрахувати, що? В кінцевому результаті має бути. 45. Ні, це 8. 43. Нам потрібно було розрахувати кількість пташок. Кожна пташка відповідала за певну цифру. І відповідно вони були різними. І нам потрібно було розрахувати їхню кількість в кінцевому результаті. Нам це вдалося. Ми правильно розрахували і отримали 100 балів. Це команда Money Dust. У них завдання пов'язане із біткоін-гаманцем. Локація у мене – клієнт банку і електронний банкінг. Дуже уважно слухаємо завдання. Загрузіть біткоін-гаманець на мобільний телефон та активуйте його шляхом проходження верифікації. Вкажіть онлайн-адресу гаманця, опишіть послідовність дій та вкажіть, яку суму коштів можна отримати в гаманці після верифікації. Завдання не розв'язали, тому що вони не знайшли правильний біткоін-гаманець. Ще одна команда – володарі фінансів. З якою метою встановлюється прожитковий мінімум і в якому році він був вперше впроваджений в Україні? Правильна відповідь – прожитковий мінімум – це якась базова сума коштів, які необхідні для функціонування людей. І
прожитковий мінімум був встановлений в Україні в 2000 році. Квест нам подобається, дуже весело. Після квесту куратори підбивають підсумки. Перемагає команда володарів фінансів. Її учасники найшвидше склали фразу. Ми склали таку цитату: «Ніколи не потрапляйте в залежність від одного джерела доходу, інвестуйте, щоб мати декілька джерел». Насправді нам цей квест, ця гра дуже сподобалася. Ми отримали велику кількість нової інформації. Наприклад, особисто для мене було новим те, як господарі у минулому мали вистрілити 12 горобців, щоб не оплачувати податок. Це цікаво. Тиждень фінансової грамотності в Тернополі триватиме до 17 травня. Під час нього відбудеться 12 заходів у 9 навчальних закладах міста, розповів ініціатор тижня фінансової грамотності Леонід Бицюра. Основи фінансової грамотності зараз необхідні як дітям, так і дорослим. Можливість і вміння планувати свій бюджет, вміння, скажімо, заощаджувати. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні та завтра в Тернополі не буде води. У мікрорайонах Сонячний, Аляска, Східний, Канада, Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, а також довколишніх селах. Це пов'язано з плановим промиванням водопровідних мереж і ремонтними роботами на насосних станціях. З водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк. Вода з пониженим тиском подаватиметься у помешкання на вулицях Оболоня, Бродівський, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецький. На ваших екранах ви бачите адреси, де знаходяться колонки-качалки в Тернополі. Відсьогодні зміниться маршрут приміських потягів Тернопіль-Ходорів та Ходорів-Тернопіль. Потяг курсуватиме до станції Підвисоке. Потяг Тернопіль-Іване-Пусте та Іване-Пусте-Тернопіль курсуватиме до станції Борщів. Зміна руху пов'язана з плановим ремонтом колій, повідомив начальник Тернопільського залізничного вокзалу Ігор Петрик. 15 та 16 травня не курсуватиме поїзд Тернопіль-Ходорів, а 16 та 17 травня не курсуватиме поїзд Ходорів-Тернопіль, повідомив Ігор Петрик. До 20 травня подати заявку на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання можуть особи, які брали участь в антитерористичній операції, тимчасово проживають на окупованій території або переселилися з неї і тому вчасно не зареєструвалися на тестування. Також до 20 травня подати заявку на додаткову сесію ЗНО можуть особи, які за рішенням суду перебувають у слідчих ізоляторах або установах покарання, та особи, які мають складати державну підсумкову атестацію у формі ЗНО, але через поважні причини не змогли вчасно зареєструватися, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Додаткова сесія розпочнеться 26 червня із математики, 27 червня здаватимуть німецьку мову, 1 липня – французьку, 2 липня – іспанську, 3 липня – українську мову і літературу, 4 липня – фізику, 5 – англійську мову, 8 липня – історію України, 9 липня – біологію, 10 липня – географію, 11 – хімію. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.